сделать бою, преодолеть пространство и простор. Нам разум дал стальные руки, крылья, а вместо сердца пламенный мотор. Все выше, выше и выше стремим мы полет наших птиц. И в каждом пропеллере дышит спокойствие наших границ. Простая ввысь, свой аппарат послушали, или творя невиданный полет. Мы сознаем, как крепнет плод воздушный, наш первый в мире пролетарский флот. Все выше, выше и выше стремим мы полет наших птиц. И в каждом пропеллере дышит спокойствие наших границ. Говорит Москва. Московское время 6 часов. Начинается трудовой день в Киевском аэропорту. Командир загону товарищ Лобичаев дає завдання пілотерів товаришу Розчубкину. Кожен з них вже налітав майже по 1,5 мільйона кілометрів. Першим літаком з Москви прибули матриці центральних газет. Через кілька годин кияни читатимуть сьогоднішні номери «Правди» та «Ізвєсті». Свіжий виноград прислав Ужгород. Начальник відділу перевозок товариш Халкін. Увага! Починається посадка на літак «Київ-Москва». У свій перший повітряний рейс відправляється двомісячна Валя Фірсова. У конструктора товариша Коренкова через 3 години доповідь в Міністерстві будівельних матеріалів Союзу РСР. До Москви повертається міністр смакової промисловості Союзу товариш Пронін. За успішне виконання п'ятилічки за 4 роки дорога кожна хвилина. Радянський народ широко користується повітряними шляхами нашої великої криватої батьківщини. Одинадцятого жовтня до столиці Радянської України прибула група делегатів англійського парламенту, які гостюють в Радянському Союзі. Керівник делегації – лорд Коулрейн. Гостей зустрічали товариш Ковпак, заступник голови президії Верховної Ради Української РСР, та депутати. З доручення Верховної Ради
Делегацію привітав товариш Ковпак. З відповіді на привітання виступив керівник англійської делегації. Делегація англійського парламенту прибула на Україну на кілька днів. Все начиналось, все было впервые и вновь. Как строили лодки, и лодки звались вера, надежда, любовь. Как дружно рубили канаты, и вдаль уходила земля. И волны нам пели, и каждый пятый, как правило, был у руля. Я пью до дна за тех, кто в море, за тех, кого любит волна, за тех, кому повезет. И если цель одна, и в радости, и в горе, то тот, кто не струсил и весел не бросил, тот землю свою найдет. Напрасно нас бури пугали, вам скажет любой моряк, что бури боятся вам стоит едва ли, в сущности буря пустяк. В буре лишь крепче руки, и парус поможет идти. Гораздо труднее не свихнуться со скуки и выдержать полный штиль. Я пью до дна за тех, кто в море, за тех, кого любит волна, за тех, кому повезет. И если цель одна, и в радости, и в горе, то тот, кто не струсил, и бросил, и бросил, тот землю свою найдет. If you haven't got the time,